Свіже повітря, ігри та розваги. Вихователі та діти тестують елементи нової програми дошкільної освіти. Повністю новації мають впровадити із 1 вересня. Оксана Льчук їздила до села Халявин та бачила, як діти вчать цифри та букви граючи. 29 діток від 3 до 6 років. Це різновікова група дитячого садка «Семиквіточка», що у Халявині Чернігівського району. Тут, за словами директора закладу Ірини Науменко, уже почали використовувати елементи нової програми дошкільної освіти «Впевнений старт». Якщо раніше можна було з дітками там десь щось, може в групі, десь щось придумати без якоїсь наочності, щось це зробити, то тут потрібно, щоб якийсь був і наочний матеріал, і більше рухатись діти повинні на вулиці, більше ним приділяється увага, більше цьому і роздатковим матеріалом, і всьому, щоб у цього більш сучасних іграшок було більше, тому що вже ці старі іграшки, якщо, наприклад, взяти і мультфільми якісь, ці старі, вони вже не хочуть їх дивитися, вони все хочуть, щоб було сучасне. Подорож, під час якої можна повторити цифри, назви кольорів, відгадати загадки, помалювати і побігати. Такі заняття на свіжому повітрі проводять у Семиквіточці. Діти навчаються, спілкуючись із казковими персонажами. Одне із завдань – під час естафети показати білосніжці і гномам, як треба займатися фізкультурою, щоб бути здоровими. Бігати, пропагати лавку і обруч. Класні м'ячики. Діана! Поїхали на самоліті до Баба-Яги. І Баба-Яга дала нам ігрушки. Да. Груша, вішні, ще дві груші і собачка. Виноград, ананас. Освітня програма «Впевнений старт» схвалена Міністерством освіти. Навчання для вихователів, які вже з вересня будуть працювати по-новому, проводив інститут післядипломної педагогічної освіти. Ця програма розроблена для дітей старшого дошкільного віку, які через рік стануть майбутніми школярами. Передбачає оновлені теми, сучасні теми, які цікаві дітям дошкільного віку і учням першого класу. Стараємося, щоб кожен день був насичений новими подіями. Сьогодні ми брали участь у подорожі, день казки, день спорту, день театру. Це ті дні, які надзвичайно захоплюють дні дітей. У нашому садочку в літній період більше часу ми проводимо на вулиці, всі заняття в ігровій формі на вулиці. Проводимо багато спостережень, екскурсії. Це, як би сказати, і краще для дітей, але може складніше для вихователя, тому що увага дітей розсіюється, так що там щось зацвірінчало, там щось зашуміло, але, звичайно, це впливає і на здоров'я дітей гарніше. Оксана Ільчук, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.